Василь Ванчук, підприємець. Мене звати Ірина. Я тимчасово безробітна. Мене звати Белка Михайло, я учасник бойових дій. Так, Василь Павлюк, пенсіонер. Благий Віктор Михайлович, тимчасово не працюю. Я Толочко Дмитро, я студент першого курсу у напрямі програмна інженерія. З інтернету побачив на сайті Прикарпатського університету. Ми з чоловіком дивились новини в інтернеті, і він звернув увагу, що в Прикарпатському нашому рідному будуть такі цікаві курси, а так як він знає, що я займаюся трошки Unity, він мені звернув увагу, що ось є ще одна платформа, чи не хотіла би я прийняти участь. Прийшов цей курс, побачивши його в соцмережах. Із Галка IFUA, із сайту узнав, що є курси такі в Прикарпатському університеті, і вирішив сходити, знати щось нового, вивчити щось нове, познайомитися з новими людьми. А курси для нас, щоб через інтернет. Про цю подію мені розказала дуже гарна знайома. Моя мама. Очікування покращити свої знання, ну і отримати новий досвід, нові якісь практичні навички. Я думаю, що справились на 95%. Так, можливо, десь там щось хотілося ще більше, але ну, я вважаю, що все класно. Чесно кажучи, я навіть не знав, що можна очікувати, оскільки ніби проєктний менеджмент, тут може бути практично все. Так, я того сюди йшов, щоб познайомитися з людьми і, можливо, навіть без якоїсь маленької групи створити якийсь колектив, щоб можна було потім продовжити щось робити, продавати, значить, заробляти на тому. Це не те, що справді, це взагалі дуже оригінальний курс і великий шанс щось вивчити, щоб легко, щоб нічого ж не дається, хоча ніби багато інформації в інтернеті можна самому почерпнути і вивчити, але коли є викладач, то набагато цікавіше і набагато краще. Я проходив курс проєктний менеджмент в ігровій індустрії. Я відвідувала основи створення ігор, технології і проєктний менеджмент. Ну, я відвідував три курси. Всі прийшов, ходив, дуже було цікаво, приємно, викладачі, дуже такі приємні люди, майже індивідуально проводили з кожним навчання. Про проєктування таких технологій фіга. Так, звичайно, ці курси вельми такі позитивні, дуже інформативні. В них можна багато чого навчитись, можна знайти спільних друзів, спільних однодумців, які бачать також цей світ таким самим чином, як і ти, і можна розвиватись разом. Вони на щось навштовхують, щось нове дають якийсь напрям, де можна себе проявити. Я дуже задоволений. Я навіть такого не чекав, що таке може бути в навчанні. Ідей насправді є дуже багато, і враховуючи, що Кокос це є така платформа, яка дозволяє створювати 2D-ігри, то, звичайно, так, ідеї з'явилися. Частково я реалізувала для основ там два проекти. Це гра типу Арканоїда і про невеличкого дракончика. І великий плюс цієї платформи я бачу в тому, що розробка під мобільні додатки, як мобільних додаток на цій платформі є легший, ніж, наприклад, на тому ж Unity. Я, звісно, буду це використовувати. Так, в мене було і раніше трохи, а тепер це вже дало більш такий конкретний поштовх, де б можна було б це примінити і навіть як на цьому заробити. Ну, в мене ідеї були і раніше, а тим більше, як тепер є вже можливість, можна самому щось розробити. Не просто, що про щось там мріяти, а тепер ми сідали, і працювали, і робили, і писали коди, писали ігри. І ці ігри потім можна було реально подивитися і на комп'ютері, і на смартфоні. Це взагалі.
вони вже допомагають, тому що получалось так, що після приходу з зони бойових дій я в основному займався громадською діяльністю і волонтерством, і десь два тижні тому я вже влаштувався на роботу завдяки фактично цій програмі і дуже задоволений. Ну дивіться, я студент, але я займаюся розробкою ігор вже трошки, і я планую в найближчому майбутньому набирати декілька команд та намагатися керувати ними. Само собою, декілька розпадуться. Але я вважаю, що ці навички, які ми отримали, вони дуже сильно допоможуть зорганізувати та скооперувати ті команди, які залишаться. А також я дістав дуже багато теоретичних знань, ну і крім того, практичних, в принципі, які справді можуть допомогти працювати з командою в першу чергу. Крім того, створювати ідеї, створювати проекти, організувати це все та тримати в голові план подій, можна сказати. Так, я би хотіла, ми вже говорили з паном Віталієм, що планується зробити якийсь невеличкий проєкт, і я напросилася на участь, чесно кажучи, мені дуже подобається це, і я з радістю допоможу, чим можу, що буду знати, з радістю поділюся своїми знаннями. Так, я би рекомендував, але якби ці курси проводилися на найбільш популярних, можна сказати, платформах, та наприклад, по розробці коду ігор, це, наприклад, платформа Unity була би дуже цікава багатьом, а не Кокос. А от по менеджменту, так, я би з радістю рекомендував, мабуть, всім бажаючим ці курси, всім, кому потрібно, всім, хто хоче щось дізнатися. Я би всім рекомендував, кому це подобається, обов'язково